Бескідський тунель відкриють вже навесні. Після почнуть розбудовувати колію і, можливо, після всіх робіт Закарпаттям зможуть курсувати швидкісні експреси. Про це на зустрічі з журналістами розказав голова обласної ради. Ми ж свого боку ініціюємо грантовий проект, який буде фінансуватися за коштів Євросоюзу, і ми би змогли, використовуючи те, що вузька колія приходить майже до Мукачева, щоб це Мукачево було місцем пересадки, і вже звідти йшли на Відень і на Будапешт швидкісні поїзди. Голова ради каже, наразі ініціюють і розбудову траси Лісабон-Київ. В Угорщині роботи вже добігають кінця. Згідно міжурядової угоди 2010 року, дорога повинна пройти через Міжгірщину, Воловець, що дасть можливість водіям скоротити дорогу до Києва на 150 кілометрів. Розказав Михайло Ріві журналістам і про долю єдиного аеропорту області. Ходимо переговори із англійською керуючою компанією, яка керує аеропортом в Дебрецені. Ми шукаємо інший підхід, оскільки Украерорух дуже важко йде на сертифікацію цього аеропорту. Ми розуміємо ситуацію в тому, що там то застаріле обладнання. Намагаємося зробити максимально те, щоб відновити це транспортне сполучення. Говорили на зустрічі і про реформи, зокрема, децентралізацію влади. Голова ради каже, планового об'єднання територіальних громад на Закарпатті не існує. Громади, які вже є, втрачають свою спроможність, а все через відсутність допомоги центральних органів влади. Однак зазначив, перспективний план, якого наразі немає тільки на Закарпатті, таке ближчим часом буде затверджено. Фактично, адміністрація зараз проводить доробку існуючого проєкту перспективного плану для того, щоб не утворити у карті Закарпаття таких дирок від бублика, де будуть неспроможні громади, або будуть такі громади, які будуть на правах бідних родичів присутні на карті Закарпаття. На завершення зустрічі з медійниками назвав успішно втілені соціальні проекти, зокрема хоспіс у Виноградові. І вже найближчим часом планують відновити будівництво тубдиспансеру на Тячівщині.